доброго дня. Якщо вас це не обтяжує, то я буду сидіти, щоб ми були на рівні очі в очі. Якщо мені треба буде стати щось писати, то тоді будемо. Євгенія мене представила. Мене звати Тетяна, прізвище моє Смодрєва. Я директор радіо «Буковина». І одночасно я багато років голова Чернівецького прес-клубу. Це громадська організація, зареєстрована громадська організація, яка виконує основні функції взаємодії із засобами масової інформації, координації діяльності засобів масової інформації, інформування як посередник між, в тому числі, громадськими організаціями і засобами масової інформації. Тому мені сьогодні певною мірою, як журналісту, а не тільки громадському активісту, складно, тому що я буду говорити і про журналістів. Для чого ми зібрались сьогодні тут? Ми зібрались для того, щоб поговорити, як мають громадські організації взаємодіяти з пресою і засобами масової інформації, і для чого. Для чого вам ЗМІ? Ось головне питання, яке ми ставимо перед собою. Далі ми будемо говорити, яке правило чи який алгоритм вашого спілкування, вашої взаємодії, ваших контактів із засобами масової інформації. Отже, для чого нам засоби масової інформації? Хтось може зразу назвати кілька причин? Одну, давайте спробуємо. Для чого нам? Та, будь ласка. Вам перше основне – це є висвітлення тієї роботи, над якою працює громадська організація, перед людьми, тобто перед громадою, перед жителями, тому подібне. Є інші думки? Чи суть висловлена, так? Будь ласка. Четверта гілка влади. Це констатація. Для чого нам четверта гілка влади з вами? Ми зараз, я перехожу на ваш бік і стаю так само керівником громадської організації. Тобто, от я на вашому боці зараз. Зараз ми будемо з вами обговорювати пресу. Це була головна думка, реально вона правильна, для того, щоб знали. Я хотів, може, пояснити, що колега мав на увазі, про те, що засоби масової інформації можуть виступати для громадської організації дуже важливим інструментом проведення адвокаційної, тобто лобістської кампанії. Громадська організація, яка щось робить, але люди про це не знають, вона не має того впливу, ніж така організація, яка веде тиск. І тут... Володимире Петровичу, з другою частиною погоджуюся, з першою ні, і потім розкажу, добре, чому. Тому що я застерігаю нас усіх зразу від, це не ваш город камінь, від споживацького ставлення до преси. Чи вірніше, від ставлення до преси, як до інструменту, який можна використати. Нам потрібно його використовувати, але використати ніяк. Цільова аудиторія наша з вами. Є кілька моментів. Фахівці з піару, з Public Relations, визначають для громадських організацій кілька цільових аудиторій. Встаю. Кілька. Ми малюємо громадську організацію. Я думаю, що ми посунемо. Ай, воно зараз впаде назад, упаде. Ні, не впаде, не впаде, я його затримую. От ми малюємо з вами себе, так? Ми намалювали наш центр. Нам потрібно буде вирішити кілька завдань, але ми працюємо, подивіться. У нас є партнери. У кожної громадської організації є партнери. Біля нас на контактах постійно знаходиться який інститут суспільний? Влада. Більшість пропозицій до проєктів, до грантів ми пишемо, хто у нас партнери, так? І ми зразу декларуємо співпрацю в певних моментах, контакти з владою. Для кого ми працюємо? Ми називаємо їх реципієнтами,
або те коло людей, які знаходяться в сфері наших інтересів. До прикладу, громадська організація, яку очолює пан Шевчук, розрахована чи спрямовує свої зусилля на людей з обмеженими фізичними можливостями на допомогу їм. До прикладу, ось хто в нас тут з цього боку? Баланс має бути. У нас тут спонсори або грантодавці. Правильно? Бачите, де тут преса? А преси тут нема. У нас є ще одне крило – населення. Яке поповнює, скажімо, ось цю категорію людей, поповнює оцю категорію, будь-яку категорію людей. Де преса? Чи потрібна преса владі? От в цьому, на цій схемі. Чи потрібна преса партнерам? Чи потрібна преса реципієнтам? Чи потрібна преса грантодавцям? Преса потрібна усім. Подивіться, я омальовую коло. І пресу малюю ось тут, ближче до населення, тому що це великий такий пласт. Преса потрібна всім. Для чого? Кого б ми не спитали? Що знає влада про вашу громадську організацію? Грубо кажучи, ви утворилися, а громадська організація може утворити шляхом того, що вона заявила про своє утворення, окрім реєстрації. Не знає, що потрібно зробити? Поінформувати. Ну, і ще є кілька, я буду визначати те, що стосується сьогодні нашої з вами зустрічі. Є ще кілька завдань ваших стосовно влади, але це не мій хліб. Партнери. Що знають про вас партнери? Їх також потрібно поінформувати. І цих меншою мірою у вас прямі контакти населення. Отже, нам дуже потрібна преса, правильна преса, щоб дізнатися про нашу діяльність. Нам потрібні контакти з засобами масової інформації. Весь час і постійно. Але засоби масової інформації, тепер я дивлюся на колегу і кажу дякую, є четвертою владою. Це самодостатній, амбіційний інститут нашого суспільства, який має своє завдання, свою функцію, свою роль у суспільстві і абсолютно не налаштований, увага, на обслуговування того чи іншого інституту суспільного. Його головне завдання, засоби масової інформації будь-якого – інформування. Наше з вами завдання, яке громадських організацій ми завжди пишемо, в тому числі, крім прямих функцій, ну, наприклад, громадська організація, яка створюється для захисту права споживачів, її пряма функція – це захистити права споживачів. Більшість громадських організацій, які утворюються як не з такими соціальними чи виробничими функціями, пишуть, наша функція просвітницька. І серед багатьох інших речей – буклети, планшети, книги – ми активно з вами використовуємо засоби масової інформації. Яким чином? Ми сказали, для того, щоб поінформувати. Є ще один момент. Для того, щоб за допомогою засобів масової інформації, як інституту, який наймасовіше поширює знання про будь-кого, для того, щоб створити імідж. Наше завдання з вами – створити собі імідж. Створюючи імідж, ми вирішуємо це все. Про нас всі знають. Недавно відбувалися вибори в громадську раду Чернівецької області. Голосування було рейтингове, подавали участь багато громадських організацій, але дуже невеликий процент зареєстрований. Хто пройшов за результатами рейтингового голосування? Підкаже Володимир Петрович і Ігор Остапович Фразов.
іміджеві громадські організації, які заробили собі авторитет, ім'я, імідж. Чим заробили? Працею. Працею? Ставлю знак питання. Мається на увазі праця в коли теж інформування населення. Імідж ви заробили не працею. Ви заробили імідж інформацією про себе. От в чому проблема. Люди, які знають, що їм потрібно вирішити завдання іміджеве, саме і розраховують на співпрацю з пресою, як тим інститутом, який найшвидше, наймасовіше, найбагатогранніше охоплює населення інформацією. От нам потрібно завоювати пресу. Як завоювати пресу? Яким шляхом завоювати пресу? Якими засобами? Прямих контактів з керівниками засобів масової інформації ви не будете налагоджувати і не потрібно. Вам потрібно створити інформаційний привід для того, щоб преса відгукнулася на ваше запрошення. Є дуже багато шляхів і правил. От у мене є, я собі зробила таку виписку, і, до речі, зразу на початку, бо в кінці я забуду, я хочу подякувати за допомогу у наданні деяких допоміжних матеріалів Ігорю Баб'юку, а також звернути вашу увагу на дуже цікаву книгу, колись видана Українським освітнім центром реформ, в мережі якого працювали прес-клуби України, для громадських недержавних організацій Public Relations. Це взагалі бестселер, я вже не знаю, де її взяти. Це книга 2004 року. Але тут є саме ази спілкування громадських організацій. Воно може бути під ґрунтям роботи. Подивіться, будь ласка, вам цікава рубрика Public Relations, PR. От PR, а не журналістика, це наше з вами завдання. Ми повинні, як ми кажемо, попіаритися. Ми повинні просунути себе, ми повинні заявити про себе. І тут ми виконуємо роль, чи націлюємо себе на роль піарників, не журналістів. Ми з вами ті люди, які намагаються використати в своїй діяльності піар. Але також, на жаль, за допомогою тільки журналістів, тому що реклама не входить в сферу наших з вами інтересів, оскільки коштів на рекламу у нас що? Немає. Найпростіший шлях був би заплатити за рекламу, розмістити її скрізь і масово, але громадські організації на це коштів не мають, їхні кошти спрямовані на деякі інші речі. Ну, на працю, як правильно тут було зауважено, на те, щоб створити щось, допомогти людям, допомогти знедоленим людям, допомогти дітям, допомогти громаді, як деякі проекти, які Український народний дім запровадив, як він правильно називається, спрямований на громаду? Впливова громада, відповідальна місцева влада. Наприклад, ну, зараз якось цей... так воно інакше було. Так, було... Так. От, що ми робимо? Ми з вами маємо створити інформаційний привід для того, щоб заохотити, зацікавити, затягнути пресу. Дуже багато є шляхів для цього. Найпростіший, і ми потім поговоримо про це проведення прес-конференції. Але потрібен дуже потужний інформаційний привід і тема така прес-конференції. Це найпростіший шлях. Щоб на нього відгукнулись, прийшли. Ми будемо говорити про прес-конференцію окремо. Ось дивіться, ми можемо з вами організувати свята. До прикладу, у нас є можливості багато свят організувати для того, щоб створити інформаційні приводи. Ми
організовуємо таким чином купу піар-заходів. Круглі столи, річницю нашої громадської організації, цікавий гість, який до нас приїхав. Тобто таких заходів може бути ціла низка. І знову таки, це не моє завдання. Моє завдання – розказати про пресу. Інформування через ЗМІ, шляхи інформування, прес-конференції, брифінги, прес-тури. Поширення без організації прес-конференцій, поширення прес-релізів. Просто поширення прес-релізів. Для першого і для другого, і для взагалі спілкування з пресою, у кожної громадської організації має бути весь перелік контактів місцевих ЗМІ. Зараз це зробити набагато легше, тому ми працюємо в інформаційному суспільстві, у відкритому інформаційному просторі. Ми заходимо в інтернет і знаходимо будь-який контакт. Раніше це було складніше. Але кожен керівник громадської організації повинен мати контакти. Телефон головного редактора і обов'язково контакти з кимось із співробітників. Набагато іноді простіше знайти спільну мову із працівником ЗМІ, аніж з шефом, який сидить дуже високо. Ми скликаємо з вами прес-конференцію. Ми поширюємо прес-релізи. Ми з вами беремо участь, багато з присутніх тут, в телевізійних і радіопередачах в ролі експертів. Причому не обов'язково вас закликали як керівника громадської організації, щоб ви розповіли про свою громадську організацію. Вас закликають як учасників обговорення тієї чи іншої теми, я назву як приклад, оскільки мінімум 5-6 людей я тут бачу, які брали участь в цій передачі, передачу «Толока» Чернівецького державного телебачення. Теми там порушують різні. Андрій Гів'юк і Ігор Гаврада щойно от посміхнулися обоє, тому що вони там часті гості на різні теми. Між іншим, це дуже хороший привід. Був би, якби на вас іще писали титри. Тобто це був би привід реклами вашої громадської організації. Так, це тільки приклад реклами вашого обличчя, ваших розумних думок. Є багато інших радіо, телепередач, публікацій в газеті. Вони можуть бути кілька варіантів. Варіант перший – інформаційний привід і пропозицію даєте ви. Ви берете участь в темі, запропонованій засобом масової інформації. Але вам потрібні контакти, щоб вас покликали. Ви намагаєтеся зацікавити засіб масової інформації дуже цікавою новинною якоюсь подією такою і готуєте про це невеличкий свій виступ і просите, щоб його опублікували, але там є дуже потужний інформаційний привід. Надзвичайно потужний. До прикладу, громадська організація «Такато» виграла грант у Євросоюзу 75 мільйонів євро. Ви знаєте, ніхто не пройде повз. Реакція засобу масової інформації може бути різною. Журналістів, партнерів, колег, влади. Може бути дуже різною. Ну, це такий приклад смішний, але він для того, що реакція може бути на ваш інформаційний привід різною. Ви не можете очікувати, що всі думають так, як ви. Ви пропонуєте, але оцінка може бути зовсім іншою. Ви бачите предмет розмови в одному ракурсі, ті, з ким ви працюєте, можете побачити предмет розмови в іншому ракурсі, можуть його не побачити, можуть мати інше редакційне завдання, можуть долучити до обговорення вашої пропозиції інших експертів і висловити на цю тему кілька точок зору. Тому однозначності нема. В спілкуванні з пресою взагалі немає однозначності. Ми почали з того, що ми пресі не диктуємо.
ми пресу заохочуємо до спілкування цікавими інформаційними приводами. Тема прес-конференції, тема брифінгу, тема прес-туру має бути цікавою. Є правила проведення всіх цих речей. Є ще один шлях – створення власних телепрограм. Є ще один шлях. Деякі громадські організації, пишучи проекти, закладають зразу в ролі партнерів той чи інший засіб масової інформації, заручившись підтримкою. Як правило, в ролі партнерів виступають недержавні, в Чернівецькій області більшість недержавних засобів масової інформації. І тоді у громадську організацію плюс ЗМІ можна дуже потужно розвинути ту чи іншу тему. Але тут ЗМІ виступає в ролі партнерів. Це також шлях залучити ЗМІ до вирішення ваших завдань. Що ми ще скажемо? Медіасупровід подій. Тут також потрібно дуже сильно заручатися підтримкою засобів масової інформації. Але в цьому випадку ви можете співпрацювати з одним, можливо, засобом масової інформації. Шукаєте собі партнера в особі толкового журналіста, який висвітлює події так, як ви це бачите. Але може це він зробити за угодою тим чи іншим засобом і в одному засобі масової інформації. Нам потрібно охопити якомога більшу кількість засобів масової інформації, тому що кожен з них має свою цільову аудиторію. І коли ми організовуємо прес-конференцію, ми вирішуємо кілька питань. Одне з них – ми збираємо пресу в одному місці, в один час. Економимо наші зусилля. Це набагато простіше, аніж навести, наприклад, мости контакти з усіма 5 електронними ЗМІ або з основними 10-12 газетами обласного центру. Потужні прес-конференції, скажімо, колись у нас був проєкт стосовно роздержавлення засобів масової інформації, ми обов'язково запрошували тоді представників усіх районних ЗМІ. Але це потребує, ви знаєте, і зусиль, і коштів. Тема була така, яка цікавила засоби масової інформації, державні, і вони всі відгукнулись до участі в цьому проєкті. Як ми проводимо з вами прес-конференцію? Зараз ми до цього перейдемо. Я десь собі робила поміточки. Але зробимо невеличкий підсумок першою частиною нашої розмови. Ми вийшли на думку, першу і основну, про те, що ми повинні інформувати людей, аудиторію, населення, громадськість. Яка ще наша задача у стосунках з пресою? Ми можемо взагалі через наші з вами публікації в пресі чи виступи в електронних ЗМІ покращити обізнаність населення з тієї чи іншої проблеми. Ми можемо з вами поставити проблему. До прикладу, от Володимир Петрович добре біля мене сидить. Колись саме Український народний дім, якщо помилюся, ви мені скажете, дуже сильно лобіював питання несправедливості тарифів на комунальні послуги. 2007 рік, так. Дуже. Тобто поставила проблему громадська організація. Поставила проблему дуже гостру, актуальну, дуже неприємну для влади, але дуже потрібну для населення загалом. Шляхів кілька. Громадські слухання організовували. Проведений аналіз був. Проводили моніторинг, зустрічалися з керівництвом ЖКГ, робили якісь відкриті дебати. Але кругом запрошували засоби масової інформації. Це приклад теми, яка засобам масової інформації подобається завжди. Конфлікт – це річ
коли, як правильно би сказати, якщо його немає, його треба створити для того, щоб було кілька точок зору на проблему, тоді можна розвинути їх. Легше працювати, цікавіше працювати з кубом, аніж з плоским предметом. Тому що є кілька граней, і їх добре всіх висвітлити треба було. Так ось, засоби масової інформації в цьому випадку підтримали ініціативу і активно рухалися в напрямі громадської організації, тому що була порушена проблема. Якщо не поставите проблему ви, є правило, її поставить хтось інший. Для громадських організацій це дуже актуально, тому що вам потрібно для реалізації своєї ідеї якісь певні кошти, які дає грантодавець на підставі цікавої теми, яку ви запропонуєте. І ще ваше завдання, яке ви хочете добитися змін. Змін ви можете добитися, тільки залучивши якомога більше партнерів, населення, ось преса, засоби масової інформації є провідниками ваших ідей. Але преса проучається. Вона не хоче бути просто провідником ідей. Вона хоче бути провідником цікавих ідей, щоб можна було створити цікаву публікацію. Тому друга частина. Не очікуйте того, що засоби масової інформації будуть висвітлювати події так, як ви хочете. Я це сказала рядком, тепер кажу тезою. Редакційний статут, редакційне завдання, програмна концепція, задача, яку поставив головний редактор, рубрики, сторінки. Візьмемо до прикладу газету. Кожна газета має рубрику «Соціум». Якщо ваші інтереси співпадуть з інтересою газети, вважайте, що ми маємо успіх справи, але це не обов'язково так. ЗМІ нам дуже потрібні. Ми лояльно, цікаво організовуємо роботу. Ми з вами визначаємо цільову аудиторію кожного засобу масової інформації, намагаючись охопити якомога більше населення. Ми хочемо співпрацювати як з місцевими, так і з загальнонаціональними засобами масової інформації, оскільки в кожній області є представники, власкори, корпункти, інтернет-видання для громадського сектору. Інтернет-видання – це дуже також серйозно, і це те, що розвинулося буквально кілька років. Це легший шлях спілкування. Соціальні мережі, контакти в соціальних мережах – це той шлях, якого ще не було кілька років. І на тренінгах, семінарах от таких мова йшла тільки про зареєстровані засоби масової інформації. Ми повинні використовувати з вами активно дуже інтернет-ресурс, поки він є у нас у вільному користуванні. Це дуже потужна річ і дуже легко спілкуватися саме в соціальних мережах. Інформацію легко просувати. Але ви звітуєте перед грантодавцями, іноді перед партнерами. Вам потрібні вирізки з газет, вам потрібні записи ваших піар-акцій або зустрічі з журналістами. Тому нам завжди була необхідна і буде необхідна офіційна преса. Ми з нею налагоджуємо контакти. Стратегічні моменти зустрічі з пресою. Я про це вже також говорила таким рядочком. Не думаємо з вами, що ми єдине джерело інформації для преси. Все, що розказують на прес-конференціях, або все, що розказує та чи інша сторона, преса може перевірити, прокоментувати і навіть розмістивши ваш прес-реліз на сторіночці, може поруч розмістити коментар іншого експерта, який оцінить вашу діяльність чи ваші зусилля з несподіваного боку, з несподіваної точки зору.
До цього треба бути готовими, але пам'ятати при цьому, що завжди журналіст хоче отримати інформацію. Завжди. Інформацію цікаве. Іноді наші інтереси співпадають, іноді не співпадають. Беру ще поміточку, яку я собі підготувала, але вже десь заникала. Малюночок такий собі гарний зробила, зараз я його знайду, тому що... Ось складові успіху громадської організації у спілкуванні з пресою, в створенні інформаційних привід і оцих контактів. А послухайте, як оцінюють експерти в результаті моніторингу, вони наведені от в тій книзі, на яку я посилалася. Актуальність проблем, над якими працює громадська організація. Для вас це потужно. Для експертів, які моніторять, це десь 20-25% складова успіху у піарі. Фаховий рівень членів громадських організацій. Роль, частка у вашому просуванні інформаційному просторі також оцінюють десь 30-35%. І ось рівень контактів, репутація і імідж – це приблизно 50%. Ось ці 50% – це противага вашому плугатарству. Коли ви мовчки і важко прете плуга, це 50%. 50% про вас не знає ніхто нічого, і ви прете плуга, і зусилля ваші марні. Як тільки ви нічого не робите, спите і провели успішну піар-акцію, про вас дізналися всі, ви вхопили Бога за бороду, створили собі моментальний супер-імідж, а далі працюєте над тим, як його втримати. Певною мірою тут є і жарти, тому що не можна тільки серйозно говорити. Адже засоби масової інформації порушать тему без вас, серйозно, цікаво. Яку, до прикладу, візьмемо? Купа екологічних громадських організацій. Тема екології на слуху. Тільки лінивий не говорить про екологію, так? Може преса обійтись без вас? Легко. Журналісти – люди, які знають все, про все. Вони впевнені в цьому. Але ви повинні створити собі імідж незамінимих експертів. Це перше. А друге, є психологічна така річ. Журналіст знає все про все. Але тим не менше, коли роз'яснює законодавство юрист, то довіра людини, яка читає чи слухає, збільшується чи зменшується? Збільшується. Коли поради про те, як надавати першу допомогу, дає лікар і в нього є прізвище, ми ж можемо зараз всю цю інформацію скачати з інтернету, розумієте? Колонка. Роз'ясніть пенсійне законодавство. Редакція друкує редакційну статтю, роз'яснює, скачала з інтернету. А коли там стоїть, наприклад, прізвище працівника пенсійного фонду, чи юридичного управління, чи заслуженого лікаря, людина читає, отримує довіру. Якщо там стоїть прізвище експерта, і з хорошим титром на телебаченні, і з хорошим підписом на радіо. Засіб масової інформації створює в такому числі за рахунок ваш собі імідж, видання, яке заслуговує на довіру. Експерти дуже потрібні. Я наведу приклад радіо Буковина. По-перше, це специфіка. В газеті можна надрукувати і підписатися Гев'юк чи Гаврада, а на радіо мені потрібен їхній голос.
Я не можу без Володимира Петровича обійтися в багатьох передачах. В засобі масової інформації друкованому я могла би підписатися його прізвищем, як би потім він мене бив, то інша справа. Але в принципі я б надрукувала, далі би розібралися, він би зрозумів, що я все добре зробила і зробила йому піар безкоштовний, а на телебаченні, на радіо мені потрібні ваші обличчя, мені потрібні ваші голоси. І мені потрібні, особливо в електронних засобах масової інформації, де ведучий новин, подивіться, три кореспондента, один ведучий новин. Сьогодні вони три, завтра вони три, і той самий ведучий новин. Людям потрібне свіже обличчя? Галю, потрібне людям свіже обличчя? Звичайно. Ми просимо прокоментувати подію. Кого? Міст зруйнувався? Будівельника. Журналіст робить матеріал, запрошує будівельника. Проблеми у людей з інвалідністю. Кого ми кличемо? Пана Шевчука. Він знає їх зсередини. До прикладу. І ось ми виступаємо в ролі експертів, незалежно від того, що думає про нас наш партнер або головний редактор. Ми повинні влізти в душу засобу масової інформації. Повинні стати незамінимим. Коливання на валютному ринку. Хто має прокоментувати? Кірпушко. Ну, Кірпушко. Кірпушко. Хай буде Кірпушко. Але я маю на увазі, він же підписується як? Голова? Буковинський. Центр реконструкції та розвитку. Громадська організація. Він експерт громадської організації. Між іншим, слово громадська організація часто для людей зіграє роль лакмусового такого папірця, налаштовуючи на довіру, тому що люди не довіряють кому? Владі. Люди розчаровуються в кому? В ЗМІ. А от ті, які працюють у громадських організаціях, вважаються, що це ми з вами. От ви представники населення. Ми не маємо, начебто ми антиподи влади, начебто ми не маємо стосунку до ЗМІ, ми начебто теж антиподи до ЗМІ. Люди мають до нас довіру. Ми проводимо з вами прес-конференцію. Ми проводимо з вами прес-конференцію. Ми розсилаємо прес-анонс. Обов'язково на прес-конференцію треба запросити. Кого запрошувати на прес-конференцію? Якими критеріями ми керуємося, запрошуючи засоби масової інформації на прес-конференцію? Експерти. Ми запрошуємо всіх. Всіх. Ми не можемо запросити газету «Буковина» і не запросити, до прикладу, газету «Буковинське віче». Іноді до мене, як до керівника прес-клубу, звертався зацікавлена людина, проведіть, будь ласка, прес-конференцію. Але не запрошуйте ось цю газету, бо в мене з нею конфлікт. Я навмисно не хочу наводити приклад, тому що приклад свіжесенький. Це антипіар буде. Як можна когось не запросити? Це створює зразу, по-перше, недовіру до вас. По-друге, корпоративне братство – це дуже велика річ. Якщо громадські організації один одного в більшості підтримують, так само журналісти працюють розрізнене, але об'єднуються, коли їм треба, коли співпадають їхні інтереси. Ми запрошуємо всіх. Ми маємо мати контакти всіх дієвих ЗМІ. Не в списку, яких немає зовсім, вони зареєстровані, але ви їх не купите в кіоску. Це дуже просто. Помикайте канали, ви побачите, які канали працюють. Включіть радіо, ви почуєте, які радіо працюють на терені Чернівецької області. Зайдіть в кіоск, зайдіть на пошту, в спеціалізований кіоск, і подивіться, які є місцеві засоби масової інформації. В усіх газетах є контакти. Це найпростіший шлях. Ви запрошуєте всі газети. Ви шукаєте базу власкорів. Ви запрошуєте всіх власкорів. Вони не обов'язково прийдуть. Але ви їх запросили,
Можливо, ви запросите їх другий раз, третій, на п'ятий, вони прийдуть. Якщо ви не запросите когось, скажете, а чого нас не запросили? Перепросіть, вибачте, скажіть, що у нас не було контакту. Якось ми тут прошляпили. Тут треба бути дуже уважними. Прес-анонс. Що має містити прес-анонс? Комітет виборців на моє прохання підготував кілька прес-анонсів. Ми пустимо їх порядок, Жень, так? Для того, щоб можна було подивитися прес-анонс, ну, десь так, через одного вистачить. Просто подивитися. Жень, ви мені поможете? Що має бути в прес-анонсі? Тема. Безумовно, сторінка має мати всі ваші вихідні дані. Чи прес-анонса, чи прес-реліза. Зараз почитайте. Якщо ви її не знайдете, ми будемо критикувати прес-анонс. Да. Це дуже добре, що ми такі пильні. Да. Прес-клуб має свій логотип, специфічна сторінка, коли ми запрошуємо на прес-конференцію. Кожна громадська організація має свою. Ви розсилаєте. Ви обов'язково показуєте, де, коли, де, о котрій годині має відбутися планований вами захід на таку-то тему. В прес-анонсі ви можете зробити родзинку, яка зацікавить журналістів. Це може бути гість цікавий, що у вас буде можливість поспілкуватися з цікавим гостем. У прес-анонсі, якщо у вас чітко обумовлена тема прес-конференції, а можливо не круглий стіл, куди ви запросили, до прикладу, представників усіх політичних партій, ви пишете «Запрошено представників усіх політичних партій» або «Запрошено представників усіх книгарень чернівців», якщо конфліктна ситуація. Або ви пишете, точно знаючи, хто зголосився до участі в прес-конференції, ви пишете «З журналістами зустрінуться» або «До участі в обговоренні теми такої-то запрошено і зголосилися». Іде перелік. Помилку роблять ті, які на перше місце серед тих, кого запросили і хто зголосився, ставлять губернатора, голову обласної ради і так далі. Вони вам згоду дали? Тобто такі прізвища можна писати тільки в разі згоди. Деякі громадські організації, організовуючи захід і намагаючись журналістів привабити, виставляють наперед перших осіб області. Ну, моя реакція журналіста. Перша. Мене не запросила прес-служба очільника краю. Мене запросила громадська організація. На великий сумнів. Як правило, всі керівні владні органи мають прес-службу на їхні заходи за участю, особливо перших осіб. Бувають винятки з правил? Бувають, безумовно. Якщо ви запросили, а не зголосилися, пишіть «Запрошено». Якщо вам твердо дали відповідь, участь візьмуть. Ви обов'язково пишете «Учасників». Ви обов'язково пишете тему обговорення, ви обов'язково в прес-анонсі вказуєте питання, пропоновані до обговорення. І цікавинки. Якщо ви пропонуєте презентацію, ви пишете, що на обговорення будуть запропоновані результати моніторингу громадської думки на тему, кого б ви обрали мером Чернівців. До прикладу, на такі речі, коли є такі інформаційних кілька приводів, журналісти реагують і вибирають. Хтось зацікавиться оцією частиною, хтось іншою. Ви розіслали прес-анонси. За скільки днів розсилати прес-анонси?
Добре було б днів за 5. Фахівці радять 5-10. Не раджу. За 10 днів воно загубиться. Вам треба буде розіслати двічі. Раз за 10 днів. Так далеко плануємо, але аж не настільки. 5 днів за 5 днів добре розіслати. Чому ще? А тому що чим ближче до часу, визначеного вами, тим ви більш поінформовані, чи не проводить ще хтось потужний захід у цей же час. До прикладу, ми знаємо, що щопонеділка є брифінг в облдержадміністрації. Не можна на 12 годину понеділка планувати свою прес-конференцію. Не тому, що ми схиляємо голову перед владою, а тому, що журналісти підуть туди, бо їм теж треба те подивитися. А якщо в газеті троє працівників, не можна планувати і заходи на дати дні пам'ятні. До прикладу, 15 червня – день народження Івана Миколайчука. Як правило, і започатковано вже кілька років, будуть заходи на гостини до Івана. Вони можуть бути, можуть не бути. Не плануйте на 15 червня, якщо ви хочете, щоб було більше змін. Не плануйте, наприклад, перед Днем Перемоги, тому що там дуже багато заходів для ветеранів. Не треба. І ще якийсь день придумати. День захисту дітей. 1 червня. Якщо ви дитяча громадська організація, ви плануєте свій захід. А подивіться, а може 7 громадських організацій запланують свої заходи, на ваш захід не прийдуть. Тому подивіться. Ще одне правило – це про планування. Газети мають газетні дні. Газетний день, і вони, як правило, не дуже ходять. Я в таких випадках знаю, Андрій, кажу, у мене кожен день газетний день. Мені що, взагалі нікуди не ходити? Але все ж таки психологічні особливості є. Не плануйте в ті дні, коли виходить газета, і в той час, коли газета уже ось на виході, там кожний штик дуже дорогий. Подивіться, коли виходять газети, четвер, п'ятниця. Краще на початку тижня, аніж в п'ятницю, до прикладу. Здається, в п'ятницю газети вільніші. Вільніші газети, вони вийшли і збираються з думками, їм не дуже хочеться ходити на заходи. Ви проводите в 5-й годині вечора в п'ятницю, ви впевнені, що відпишуть? Уже ні. Тому що за вихідні дні забудеться, ну, я маю на увазі, не дуже видатний інформаційний привід. Електронні ЗМІ голодні завжди, їдять все і багато. Не їдять комерцію зовсім. Якщо є явна комерційна основа заходу, дуже скрутно і складно ходять журналісти. Не приваблюйте журналістів словами «фуршет» знизу. Слово дуже гарно, журналісти зайняті люди, завжди голодні. Ну зайняті, бо дуже зайняті. Вони прийдуть, але є правило. Кількість публікацій не завжди відповідає якості фуршету. На прекрасному фуршеті побувавши, можна не відписатися. І прекрасно відписуються журналісти на хорошому інформаційному приводі з мінеральною водою і чашкою кави. І навіть без того. Іноді буває супер. Тому не можна прорахувати психологію журналіста, взагалі не намагайтеся. Врахувати деякі моменти можна, прорахувати ні. Ми збираємо з вами прес-конференцію, ми прес-анонс розіслали. Ми нагадали, за 5 днів ми висловили повагу до засобу масової інформації, він спланувався. За 2 дні ми нагадали. Факс складно отримати, зараз електронка, нагадали. Вам потрібно, щоб прийшли, обдзвоніть знайомих, обдзвоніть головних редакторів, нагадайте. Ваші люди будуть, ми вас запрошуємо, буде цікаво. Не полінуйтеся, будь ласка, зняти капелюх перед ЗМІ,
Ми прохачі засобів масової інформації, амбітні, самодостатні люди, які нас обирають, ми їх не обираємо. Ми можемо обрати, в разі заплатити. Безкоштовно ми не обираємо, ми пропонуємо. Ми приходимо на прес-конференцію, у нас починається прес-конференція. Скільки доповідачів ми виставляємо на прес-конференцію? Один-два – відмінно, два-три – добре, більше трьох – погано, задовільно – більше трьох, три-чотири – дуже задовільно, більше чотирьох – провал. А не провал у випадку супермодератора. Він може витягнути прес-конференцію, де більше чотирьох людей. Але дуже складно. Дуже складно. І для чого так багато? Але іноді бувають, приїжджають гості з Києва, правильно? Значить, тоді ви розподіляєте ролі. Якщо ви проводите самі прес-конференцію, отже, ви виступаєте представник громадської організації в ролі модератора, і ви виставляєте свого доповідача. Що має робити модератор на прес-конференції? Модератор на прес-конференції обов'язково за півгодини є на місці, зустрічає кожного журналіста. Є засоби масової інформації, які приходять раніше. В них вийшло кілька хвилин між зйомками, вони щойно знімали в сусідньому десь приміщенні. Вони прийшли, щоб не їздити до редакції. Як правило, прес-конференція передбачає каву, чай, воду. І журналісти з задоволенням вип'ють каву перед початком прес-конференції. Перед початком. Кава, чай перед початком прес-конференції, в тому числі для того, щоб створити більш-менш домашню атмосферу. Сьогодні ви побачили, на дверях була гарна табличка. Семінар. Ніхто не заблукав. Прес-конференція, табличка, особливо в приміщенні, де багато дверей. Бейджики організатори мають, бейджик має модератор, для того, щоб можна було розрізнити організаторів від інших людей. Ви вітаєтесь, питаєте, хто, готуєте обов'язково, я перепрошую, я зараз звук заберу, я забула його забрати. Оголошуйте прохання виключити звук. Вибачте. Ні. Вибачте, я виключу. Це модератор може сказати. Ні, да. Це вже коли почалася прес-конференція. Табличка для доповідачів на столі, щоб ви не переплутали, має бути. Що має бути фоном ззаду? Це поради організаторам прес-конференції. Що має бути ззаду фон? Орієнтуйтеся на телебачення, на телекамеру орієнтуйтеся. Що оператор бачить в камері, те бачать телеглядачі. Ми на них орієнтуємося. В газеті ви помістите ту чи іншу фотографію. На радіо ви почуєте тільки звук, телебачення показує картинку. Це привід пропіаритися. Тут логотип вашої громадської організації. Вона завжди буде над головою доповідача. Людина буде слухати старика і буде весь час розуміти, що він з Українського народного дому. Це дуже серйозно. На стінах плакати, фотографії, те, що вам потрібно. Крім доповідача, ви можете виставити експерта, створити конфлікт думки. Якщо ви виставляєте двох доповідачів, то ви завжди ділите ролі між ними. Вони не говорять одне і те ж. Вони доповнюють один одного. Вони на очах журналістів сперечаються, домовившись про те, як вони сперечаються для того, щоб журналісти побачили невеликий конфлікт інтересів і думок. Але вони ж потім зійдуться, ви зійдетеся, громадські організації, на одному. Керований конфлікт ви створюєте доповнення, ви створюєте мозаїку, якщо у вас більше одного доповідача. Що робить іще модератор?
крім того, що він з усіма привітався. Модератор пропонує вам прес-релізи. Прес-релізи поговоримо через кілька хвилин. Пропонує прес-релізи. Ви заходите, вам пропонують зареєструватися. Не завжди. На багатьох прес-конференціях реєстрація не обов'язкова. Громадські організації, як правило, пропонують реєстрацію. Ви знаєте, з яких міркувань. Тому що ви показуєте аудиторію, що ви недаремно відпрацювали. Якщо прес-конференцію проводять не громадські організації, а не завжди вимагають табличку реєстрації. Ми просимо зареєструватися, чому? При проведенні прес-конференції, як правило, є друга частина – моніторинг публікацій і виступів в ЗМІ. Ми повинні знати, хто у нас був, які публікації, які виступи в пресі відстежувати. Ми з вами маємо дуже цікаву і ще таку річ, як модератор за кілька хвилин до прес-конференції ще раз говорить з доповідачами, висловлює їм свої бачення ведення прес-конференції і виступів. Головна теза для всіх вас. Це я сьогодні зобов'язана говорити довго і багато. А ви це витримати, журналісти, не можете. Взагалі це витримати не може ніхто. От я дивуюся, година на годиннику. Він не ходить. Ми перевіримо по часу, скільки хвилин. Годину. Це понад поріг сприйняття. Ми зараз, я вам почитаю хохмочки такі, і ви трошечки відпочинете. 3-4 хвилини. Ми орієнтуємося всі на телебачення. Це головне правило. Ми орієнтуємося на телебачення. Кажу чому. Окрім того, що воно вас показує комплексно. На відміну від газети і радіо, де я працюю. Воно вас показує. Воно не має часу різати ваш 15-хвилинну єрунду, яку ми говоримо. Ви маєте пам'ятати, що телебачення – це синхрон. Що, як правило, до вас приходять люди, які готують матеріали в новини. Окремо буде домовленість про велику статтю, про велику передачу. А, як правило, це ми готуємо з вами прес-конференцію для новинного матеріалу. Обсяг новин на телебаченні і радіо. До 2 хвилин майстерність полягає, 1.5 хвилини. Підніміться хтось, хто в 1.5 хвилини висловить думку. Старим людям тяжко ставати. А мусите, люди, а мусите. Тому що тележурналіст, монтуючи сюжет, ставить перед собою завдання. Сформулювати тему. Написати підводку, сформулювати тему, зробити введення, дати синхрон. Тобто вам припадає 30 секунд. Один виступаючий має хвилину, два по 30 секунд. Отже, ваші тези мають бути побудовані таким чином, щоб вас не різали. Ви першу тезу готуєте не більше до 3 хвилин. Скільки я провожу прес-конференції, скільки я звертаюся до ось тут присутніх, скільки я не говорю 3 хвилини максимум, на мене всі ображаються. Не ображайтесь, будь ласка. Заготуйте собі тези виступів. Одна людина – 3-4 хвилини, дві людини – 2-3 хвилини. Побудуйте ці тези таким чином, щоб фразу можна було вирізати безболезненно. Там мають бути головні думки, там має бути цікавий факт, там може бути уточнення першої думки, так як пишуть інформацію. Пишуть перша фраза. А вчора в Українському народному домі відбувся семінар на тему «Як громадським організаціям спілкуватися із ЗМІ?» Це перший рядок інформації. Наступні кілька рядків розвивають цю тезу. Монтуючи сюжет телевізійний,
можуть взагалі взяти тільки цю першу фразу. Ви можете розказувати 10 хвилин про те, як ви прекрасно організували громадські слухання на тему тарифів, а звідти виріжуть ту одну фразу, яку журналіст зрозуміє, що вона важлива. Ви подивитеся, скажете, Господи, я хотів, по-перше, сказати зовсім інше, по-друге, що він вирізав. Так говоріть так, щоб журналісту не було куди діватися. Отже, пам'ятайте, поговоривши на початку, ви маєте до 40 хвилин, ну взагалі обсяг прес-конференції 45 хвилин до години. Організатори прес-конференції ображаються, якщо вона закінчується на 30 хвилині. Хоча це бліц і дуже добре. Для цього є модератори, які витягують нецікаві журналісти, не ставлять питання, модератор ставить питання. Ви маєте можливість, поговоривши тезово від 3 до 10 хвилин максимум всі троє, що тут сидять. Ви думаєте про те, що ви всі троє хочете потрапити в кадр, або вас пишуть на диктофон і мусять дати 3 з поваги до вас або з поваги до розумних думок. Отже, більше одного ваші думки не мають бути однаковими, ви маєте говорити різні тези, тоді всі підуть до ефіру. Публікаціям чи газетярям легше. Вони потім переосмислюють те, що ви пишете, пишуть так, як вони це бачать, так, як вони це розуміють. У них завжди більша площа. Колонка редактора виглядає так, що туди піде тільки та перша фраза, яку я щойно виголосила. Але якщо пишемо аналітичну статтю, то журналіст-газетяр досидить до кінця прес-конференції. На якій хвилині встане і піде тележурналіст Галю разом з телеоператором? Ну, на 20-й. Ну, на 20-й, люди. Тому що в них газетний день кожен день. Тому що вони біжать у випуск новин. Тому що вечірні основні новини, як правило, в усіх каналах співпадають. 5-й канал Корпунт 18:45, ТРК Чернівці 19-та, обласна державна 19-та. 19-та, Ігор Остапович. Далі, іще раз, повтором, в 21-й годині, 21:20 ТРК Чернівці, в 21:30 ТВА, в 22 в кабельних мережах ОДТРК, в 22:45 5-й канал, час новин Чернівці. На 19-ту годину, окрім ТВ, яке виходить 21:30 зразу, всі біжать. Скільки операторів на телеканалі? Від 3 до 5. У новинників 2-3. У великої телерадіоорганізації є інші зйомки. Тому вони біжать. Ми розраховуємо на те, що на 20-й хвилині, на 15-й збираються телевізійники, тягнуть ці мікрофони, виходять, шумлять, складають триноги, камери, штативи, виступають, чого не чутно. Я правильно малюю події. Отже, організатори прес-конференції повинні на це розраховувати. Перше питання, як правило, ставить, не будемо, тележурналіст, не будемо обговорювати якість поставлених питань. Я буду говорити про якість відповідей. Ви ж можете виголосити тези у відповідях на питання, розказати те, що ви намірилися на початку розказати. У мене була прес-конференція, де я дуже попросила доповідача максимум говорити до 7 хвилин, 7-10. На 26-й хвилині він закрив тези, дочитавши останню фразу і сказав, ну як, я вклався в 7 хвилин. На той момент половина журналістів пішло, люди, пішло. Наше завдання, щоб вони не пішли.
Ніякі запахи бутербродів з сусідньої кімнати зайнятих людей не зупинять. Ну не зупинять, тому що їм треба бігти на сусідню зйомку. Отже, для того, щоб ви дали їм ще й бутерброд, ви маєте за 45 хвилин закінчити прес-конференцію, знаючи, що ваші партнери в 16 годині проводять щось, а ви дуже хочете дати ще бутерброди журналістам. Загубила дуже розумну думку, зараз я її знайду. Я також втомилася годину говорити. Я що вам, Фідель Кастро, що ли? Він міг говорити 6 годин на мітингу без зупинки. Отже, прес-конференція. Тези, розвиток у запитаннях, дуже короткі відповіді на запитання. Орієнтуйтеся, будь ласка. Багато журналістів – короткі відповіді, мало журналістів – можете відповідати довше. Не сперечайтеся з журналістами. Журналісти мають звичку поставити 3 питання одночасно. Записуйте запитання. Ви не можете обмежити право журналіста, якщо ви не професійний модератор, сказати по одному запитанню, бо вас багато. Він формулює підряд Сергій Зарайський Букінфо. 3 питання сформулював і сів. А ви забули їх. Ви маєте їх записати. Ви доповідач, біля вас модератор, він також записує запитання, для того, щоб ви не загубили думку, він вам підказує. Перед журналістами що? Я згадала свою думку. Перед журналістами прес-релізи. Прес-реліза – основні думки нашої прес-конференції. Не читайте прес-релізи, журналісти грамотні, вони їх прочитають. Для чого ми пишемо прес-реліз? Для того, щоб журналіст не переплутав прізвище, число, ви назвали, наприклад, 21 тисячу, він почув 21 мільйон. Цікаву думку. В прес-реліз вкладіть ту, яку ви хочете. Журналіст пив каву, розмовляв по телефону, спілкувався з товаришем, половину пропустив, послуговується прес-релізом. А там написано що-небудь. А журналісти – люди елітні, амбітні і трішки видачі. Прес-реліз – це супер для того, щоб вони не напрягалися, а навіть дехто напряму перепише. Скажемо спасибі тим, хто надрукував в газеті ваш прес-реліз, забравши ваші вихідні дані. Ви для того його і писали, для розповсюдження в пресі. Правильно? Журналіст уже і так попрацював над тим, щоб це передрукувати. Журналіст ще вміє дуже гарно дати заголовок, який суперечить загальному тексту прес-реліза. Пояснюю. Провокаційний. Журналіст – це вільна людина, яка більш за все на світі не любить знаходитися у прокрустовому ложі чиїхось бажань, окрім своїх. Журналіст бачить, є таке поняття, як факт і оціночне судження. Ми з вами, громадські організації, доповідачі, виступаючі, можемо оскаржувати чи сперечатися, чи висловлювати невдоволення стосовно перекрученого факту. До прикладу, Остап Гаврада. Ігор. Я знаю. Ігор Гаврада каже, ну що ж ви, Тетяна Петрівна, називаєте мене Остапом Гаврадом. Я мушу вибачитися, надрукувати навіть, що... Якщо я сказала про те, що, скажімо, виступ, не можу сказати цього про Гавраду, виступ Іванова майорів недоречностями, фактичними неточностями і так далі, це оціночне судження? Оціночне судження. Я завжди доведу, що це так і було. На цій ноті я вас посмішу. Я не все розказала про прес-конференцію, але я вас посмішу. Добре? Що журналіст думає про доповідача? Це
Цей так званий доповідач, потякає вже 25 хвилин, нагодував нас купою пропускних істин, не сказав нічого нового. Якого дідька я марную тут свій час? Схоже, цей заповідач сам заплутався в тому, що він хотів повідомити. Хоч би прес-реліз підготував нормальний, щоб можна було написати такий-сякий матеріал, аби редактор не гримав. Невже важко було підготувати прес-пакет? Піймайте мене на слові прес-пакет, я про це скажу. Ну ось, я поставив таке важливе запитання, він у відповіді городить зовсім про інше. Це ми думаємо, журналісти, про доповідачі. Скільки я ще буду тягнути руку, щоб модератор дав мені слово? Якщо я не задам свого питання, то на наступну прес-конференцію я не прийду. Це прес-реліз чи реферат? Я що, мушу вичитувати всі оці 5 сторінок, щоб вишукати серед них найголовніше? Телевізійник. Як я не наймежу знімати оту нудоту? Завжди одне й те саме. Одні з нудними мармизами теревенять, інші ще нудніші записують, а в кадрі нема що показати. Всі неживі. Ей ти, в картатому піджакові, хоч посміхнися, хоч почитай щось. Господи, хоч би людську картинку записати. Все, більше не маю сил слухати цю порожню балаканину. Цілісіньких 20 хвилин ні про що. Так, що думає модератор про доповідача і журналіста? Це із дозволу сказати доповідач безупину базікає вже 25 хвилин. Втретє зупиняю, а він далі своє. Зараз журналісти встануть і підуть. Я дуже часто нервуюся з цього приводу, бо я бачу вже, як журналісти встають і йдуть. Стільки теревенити, не сказати нічого нового. Одні загальники, жодного факту, цифру, прикладу. Кому потрібна така прес-конференція? Це модератор. Звідки беруться такі доповідачі? Домовлялися про тему нові перспективи космічної галузі. А він розповідає про своє дитинство. В тому, що я читаю, є відповіді на багато запитань. Дотримуйтеся теми прес-конференції. Не дозволяйте вас втягнути в розмову на іншу тему. У нас тема прес-конференції – тарифи на житлово-комунальні послуги. Не треба говорити про мітинг опозиційних сил. Не дозволяйте себе втягнути в іншу тему. Комусь дуже нетерпеливиться. Цей журналюга, замість того, щоб задати пряме питання, знову влаштував свій бенефіс на 4 хвилини. Покритикуємо журналістів. Це ми навіть знаємо, кого, всі, кого ви що, назвали. 4 хвилини – це ще дуже коротко для нього. Не всі журналісти вміють коротко формулювати питання. Я журналістів вчу коротко формулювати питання. Не наш бенефіс, а бенефіс доповідача. Не треба розповідати все журналістові, що він знає на цю тему. А що ви йому зробите, якщо журналіст розповідає все, що він думає з цього приводу, що він знає на цю тему, а потім модератор плаче і каже, сформулюйте нарешті запитання. І журналіст, запитання вам сформулювати. І починає спочатку. Я їх покритикувала, журналістів, своїх колег. Мистецтво поставити короткі питання, таке ж складне, як і мистецтво дати на нього коротку відповідь. Слухати на коротке запитання відповіді по 20 хвилин або по 8 хвилин дуже складно. На великій прес-конференції, де сидить 15 журналістів і хочуть поставити питання, бо цікава тема, помножте, будь ласка, 10 журналістів на 1 хвилину запитання. В 1 хвилину можна поставити 3 питання. Запитання можна сформулювати в 20 секунд. Чітко. Журналісти формулюють питання перед тим, як його поставити, бо хто ж вас буде слухати. А тепер помножте 10 журналістів на 4 хвилини відповіді на запитання. Вже 40 хвилин. Коротко. По суті. Ви говорите коротко по суті. Вас питають журналісти, можуть допитувати довго. Чому?
ви не зовсім чітко відповіли на перше чи друге питання. Потім журналісти – люди фантазери, мрійники, у них багата уява, дуже широка ерудиція. Вони, деякі з журналістів, готуються до ваших прес-конференцій і перед тим, як сюди прийти, прочитають купу матеріалу на задану тему і будуть вам показувати свої знання і ловити вас на незнанні. Не бійтеся. Скажіть, що ви журналісти, відповідаючи, більш обізнані в цій темі. А я хотів би розказати сьогодні про те-то, про те-то, про те-то. Про те, що ви говорите, дуже легко знайти на нашому сайті там-то, або на нашій сторінці в інтернеті, або ще краще зайти в Вікіпедію, натиснути слово «Чорнобиль», і ви все про це прочитаєте. Не треба, щоб я вам читав лекцію. Ви розумієте, є ще одне, що думає доповідач про журналістів, я вам прочитаю. Цей тип з диктофоном, замість того, щоб задати коротке, зрозуміле питання, 3 хвилини з розумним вигляд пояснює будову Всесвіту. І хто тут доповідач, він чи я? Цікаво. А журналіст взагалі що знає про те, що я розповідаю? З його питання видно, що він дуже слабко орієнтується. Цей журналіст поставив 4 питання відразу. Про що він запитав на початку? Чого він від мене хоче? Так закрутив питання, що, мабуть, сам не розуміє, про що намагається дізнатися. Про що він мене питає? Це не моя парафія, я розповідаю про інше. Ну, і так далі. Сперечатися з журналістами – марна справа. Зразу вам говорю. Ну, просто марна. Не треба з журналістами сперечатися. Не треба журналісту говорити про те, що він дурний і не розуміє. Ви можете про це думати. Не треба. Журналіст – це священна корова, хотіла я сказати. Священна корова. Абсолютно журналіста не цікавить думка ваша про нього. Власне, його не цікавить ваша думка про його публікації. Недавно була неприємна конфліктна ситуація, коли одна з громадських діячок, не буду говорити, заходи цієї громадської організації відбуваються чи не щомісяця, висловила претензії до одного з телеканалів. Щось не так показали, щось не так сказали, чого добилася ця громадська діячка. Цей канал не буде ходити більше на їхні заходи. Тому що на початку я сказала, журналіст бачить і чує зовсім не те, і хоче сказати, що ви йому пропонуєте. Щоб він побачив те, що ви йому пропонуєте, формулюйте це однозначно і не реагуйте на оціночні судження. Негативна реклама – це також реклама. Коментована інформація – це також інформація. Оціночне судження – це також розмова про вас. Хтось побачить те, хтось інше, хтось зреагує інакше. Закінчуємо з доповідачем. Ми з ним з вами гарно говорили. Запитання обговорили. Відповідаємо чітко на запитання журналістів. Увага! Чітко відповідаємо на запитання журналістів. Не вдаємося в подробиці. Не відходимо в бік, бо журналіст вчепиться. Як тільки ви не по ділу спробуєте, журналіст вас тут і піймає. Як на екзамені, відповідайте тільки на те, про що вас питають. Не показуйте свої знання в іншій галузі. Тут викладач вам хоче знизити оцінку. От тут його зв'язний час наступає. Правильно, Ігор Ставич? Святе. Да. І ще раз. Впевнено дотримуйтеся визначеної теми прес-конференції, не давайте себе збити. Абсолютно спокійно, якщо ви не знаєте зразу відповідь на питання, візьміть тайм-аут, скажіть, мені треба поміркувати і звіритися з довідковою інформацією, щоб я не набрехав вам у цифрі. Не знаєте точно цифру, запишіть контакт журналіста і скажіть, я надішлю вам інформацію на цю тему. Старайтеся, будь ласка, коли журналіст представляється, запам'ятати, як він себе назвав, і звернутися до журналіста на ім'я дуже підкуповує.
Я це побачила перший раз, коли приїжджав видатний комуністичний діяч Петро Миколайович Симоненко. Він педагог за освітою. Що він робив? Журналіст називає себе Олексій Микосянчик. Він чітко відповідає: пане Олексію. Він переходить з ним на спілкування тет-а-тет в присутності великої аудиторії. Ви розумієте, психологічно воно смішно, не смішно, а психологічно людина дуже любить чути своє ім'я. Це найкращий звук у світі, це коли вимовляють ваше ім'я. Я ж не переплутала Ігоря Остаповича цей раз. Ой, ми знаємо, а студенти присутні, напевно, точно знають того професора, який завжди нашого колегу Тараса Халаку називає Тарас Ярославович. Тисячу разів він уже назвав його перед різними аудиторіями, а він Тарас Богданович. Ну, не називайте його по-батькові. Зменшіть собі можливість сплутати, з чим відрізняється прес-конференція від прес-брифінгу. Женя, ви мене десь підзупиніть, якщо я... Не треба? Чим відрізняється прес-конференція від прес-брифінгу? Збадріться. Народе, я вас питаю, я скажу, я знаю, чесне слово. Я чекаю. Це ви так передбачаєте. Слово брифінг означає бліц. Бліц – виступ перед пресою на одну задану тему не передбачає запитань і коментарів. Ви виступили, встали, зібрали манатки і пішли. Це може собі... Зробити дві речі – подякувати і роздати прес-реліз. Що таке прес-реліз в цьому випадку? Повністю дослівно роздрукований ваш виступ. Ви його прочитали, роздали, встали, пішли, подякували. Фантастика. Das ist fantastisch, звичайно, але це брифінг. Ми вас скликали на брифінг, колеги. Ми хотіли вам повідомити видатну новину, що Український народний дім в особі пана Старика виграв всеукраїнський конкурс на кращу громадську організацію, буде нагороджений такого-то числа у Києві таким-то, таким-то, таким-то. Спасибі. Прес-реліз. За що? Згадала, що я мала сказати. Колеги, дуже модно зараз. Мене питала Женя, Тетяна Петрівна, що вам потрібно? Проєктор потрібен? Терпіти не можу. Я, як журналіст, терпіти не можу презентації з проєктором. Знаєте чому? Тому що переді мною лежить прес-реліз. А ви мені ось це от все читаєте, що показуєте в проєкторі. Та я сама грамотна, та я вже прочитала тут. Я вже пробігла очима, поки ви дійшли до останнього рядка. Я вже прочитала все і зрозуміла. Ми презентуємо, як правило, це моніторинг, як правило, це опитування на тему корупції, зроблено на 118 сторінках, і представник громадської організації, яка проведена опитування, повинна всі 118 сторінок оголосити журналістам. Журналіст тут я. Підніміть руку, я вже пішла. Журналісти терпіти не можуть презентацій і терпіти не можуть тренінгів. Помогти нічим не можу. Шукайте компроміси. Особливо, коли перший виступаючий вже все розказав, а другий виступаючий на цю ж тему проводить презентацію з проєктором. Зменшуйте цю кількість, вибирайте щось основне. Швидко проводьте проєктну презентацію, визначаючи головні речі. Журналісти не встигли, можете наголосити на кількох моментах. Ну не витримують цього журналісти. Не ходять, не пишуть, не відпишуються, не слухають, нетерплячі. Професія така, нетерплячі. Самодостатні, грамотні, все знають, нетерплячі. Нічим не здивуєш. Швидкість, оперативність. Прес-тур. Коротко. Що таке прес-тур? Приклад. Недавна громадська організація, навіть її назву, був бізнес-центр Марія Порчук. Минулого року, рік тому, в червні організувала еко-тур. Кількома
виробниками, виробництвами, приватними підприємствами, які виготовляють екологічно чисту продукцію. Одна тема, кілька об'єктів, об'єднаних однією темою, послідовність думки для прес-туру, що потрібно, цікава тема, безумовно, комфортабельний транспортний засіб, можливість похарчувати журналістів. Журналістам повинно бути комфортно, як на вашій прес-конференції, так і в організованому вами прес-турі, скажімо, по районних центрах Чернівецької області. В один день Володимир Петрович вирішить об'їхати Вижницю, Кельминці, Сокиряни, Герці, де він реалізує проєкт «Оця громада». Я згадав, що у 2007 році, коли ми воювали з водоканалом, то організований був прес-тур, і ми возили журналістів від Дністра, де береться вода, вздовж цього водогону до Чернівців, в Чернівцях об'єкти, аж до каналізаційних споруд в Магалі. І журналісти могли побачити, як реально весь виглядає. Процес. Це було дуже цікаво. Кілька підприємств – одна тема, або кілька етапів однієї теми в розвитку від А до Я. Нас ніхто не годував, правда, але… Володимир Петрович. Це було приємно. Да. До прикладу, ремонт доріг чи міст. Тобто можна пройти кілька операцій. Подивитися, оце є прес-тур. Транспорт, місце збору, час, розрахований час перебування в цьому турі. Дуже важливо, журналісти спішать, особливо телевізійники, на цілий день дати вам журналіста-оператора з телекамерою, погодиться не кожен канал. Тобто тема має бути така, щоб поїхати і показати. Воно має бути реально цікаво. Прес-тур може зробити таку чергова реакція в газеті, як кілька публікацій. Якщо його можна вкласти в інформаційну заміточку, ви не вкладете. Ви вкладете в хороший аналітичний матеріал або в серію подач. Залежить від того, як вас зустрічають. Що я маю на увазі? Десятий раз наголошую. Цікавий доповідач. Може бути слабенький, нікакой фуршет, може бути не дуже цікава тема, буває таке, потрібна вам, але може бути супердоповідач. Людина, яку ви слухаєте, під враження якої потрапляєте, довіру до якої відчуваєте, думки якої вам здаються близькими і виношеними вами, це я про журналіста, і мова у доповідача образна, цікава, доступна, розрахована на аудиторію, не на двіошників, а на ерудитів, але проста, цікава, з такими якимись фактами і гуморинками, які ви можете використати у вашому матеріалі. Приїздив минулого року французький тележурналіст пан Мане. Я проводила для нього прес-конференцію в Червоній залі університету. Він дуже цікаво про різні речі розповідав. Журналісти старші і юні ставили мало запитань. Ось менталітет його і наших журналістів певною мірою не співпадає. Питання я йому поставила, скільки він пожалівся на час, скільки він добирався з Києва до Чернівців, 16 годин потягом. Він настільки зайнята людина, що він не може витрачати стільки часу. Питаю, за скільки часу ви подолали би 500 кілометрів у вашій рідній Франції? Що він відповів? 3,5 години. Заголовок для журналістів. 500 кілометрів за 3,5 години. Ось вам Європа, ось вам європейська орієнтація наша, ось вам дороги,
І міст Ватага. Недавно переїжджаючи кордон, я зразу почула, що в автобусі є сидіння і колеса. З того боку кордону я думала, що я так... Лечу. Да. На этом. Фантоні. А тут раптом я почала їхати. Прес-пакет. Прес-реліз писати, ну зараз я розкажу два слова про прес-реліз, прес-пакет. Що таке прес-пакет? Як правило, коли приходите на різні заходи, наукові прес-конференції, наукові конференції, на великі прес-конференції, на якісь потужні речі, вам дають папку, в якій, окрім прес-реліза, добре написаного обсягом до, колеги, яким обсягом має бути прес-реліз? Я хохмочку вам читала. Бажано вкласти в сторінку. Максимум півтори. Як друкуєте? На двох сторінках чи на одній з воротом? На одній з воротом. Другу сторінку завжди загублять. Де знаходяться головні думки в прес-релізі? На початку. Перевернута піраміда. Головне на початку. Далі пішла розшифровка. Так як у виступі, спочатку теза, потім розшифровка. Не спочатку вода, а потім квінтесенція. До квінтесенції журналісти не дожили, вони пішли. А про воду теж почули. Пишемо логотип організації. З лівого боку пишемо обов'язково, з лівого боку. Немає правила, що це має бути тільки так, а не інакше. Немає. Логотип організації, координати, контактні речі, телефон, факс, електронка, обов'язково адреса, прес-реліз, тема, перша фраза, що, де, коли, чому, так як в інформаційному повідомленні, що, де, коли, чому. Головні фрази, щоб ніхто не забув. Перед що? Ну, безумовно, хто там ще має бути. Тобто 5 стовпів. Хто, що, де, коли, чому. Обов'язково. Коротко. Речення короткі. Тези короткі. Написали основну думку, у вас 3-4 речення. Розшифровуйте. Довідково можете дати якусь цікаву інформацію. Обов'язково кілька цифр, кілька фактів. Обов'язково приклад. Обов'язково щось цікаве, порівняльна характеристика, аналітична довідка. У вас є думки експертів, у вас були виступаючі. Ви ще не провели прес-конференцію, але ж ви поговорили перед цим з доповідачами. Ми готувалися до прес-конференції. Ми основні тези доповідачі нам, як організаторам прес-конференції, висловили. Ми їх уже вклали в прес-реліз. Обов'язково. Якщо, до прикладу, на прес-конференцію прийшов Нестарик, його заступник, ми перепрошуємо. Говоримо про те, що з об'єктивних причин термінове відрядження, не дай Бог хвороба, не міг бути цей, але ось повноцінна заміна з такими самими повноваженнями. Прес-реліз ви передруковуєте, ви ж знаєте, що він не прийде, і даєте, в прес-анонсі було прізвище Старика, в прес-релізі буде прізвище Філяка, Халапки, інше. Всі дуже правильно вичитані. Ім'я, прізвище, назва. Ви в кінці обов'язково перевіряєте всі помилки граматичні. На початку, отут, де у нас контакти, хтось пише наприкінці контактна особа, хтось може написати контактну особу на початку, для того, щоб можна було перетелефонувати і в прес-анонсі, і в прес-релізі уточнити. Уточнити будь-яку цифру. Уточнити будь-яку тезу. Ви маєте завжди давати інформацію. Все.
прес-пакеті у вас знаходиться прес-реліз, довідкова інформація, фактаж, приклад, гендер. Що ви можете покласти в прес-пакет? В прес-пакет ми можемо покласти статистичні дані. До прикладу, скільки, який процентний склад жінок у Верховній Раді. До прикладу. Ми можемо покласти, скажімо, аналіз чи моніторинг громадської організації, яка провела такий аналіз у місцевих радах Чернівецької області. До прикладу, щоб журналіст себе не утруждав. Ну так, це приклад будь-який. Екологічна організація. Темою, наприклад, водоочистки або збереження лісів у Чернівецькій області займаються такі-то служби. Можна дати цю інформацію, покласти там контакти, журналісту буде легше. Не бійтеся, покладіть інформацію про своїх партнерів. Покладіть, будь ласка, факт-лист, інформацію про свою громадську організацію, про проєкт, який ви зараз розглядаєте, в рамках якого ми проводимо з вами прес-конференцію або прес-тур. Це було б дуже цікаво. Ми ж в прес-релізі можемо цього не писати, бо в прес-релізі ми описуємо тему нашої зустрічі, а я цікава, любопитна. Хочу почитати про вашу організацію, про історію вашого успіху, про те, якими темами ви ще займаєтеся, що вже зроблено в цій галузі. Я хочу прочитати про те, що це вже, наприклад, п'ятий семінар чи третій семінар у проєкті такому-то, в попередніх було зреалізовано такі-то теми, а це логічне продовження нашої попередньої розмови. Оце прес-пакет. З цим ми поговорили. Чи у зв'язку зі змінами в законодавстві українському, які зайшли останніми роками, можливо, часом варто подавати ваші інформаційні запити громадської організації і відповіді влади на ці теми, яка... Тобто до цього є довіра, бо це ксерокопія, вам відписує міністр Іванов про щось, що дуже вас цікаво. Спілкування з медіа напряму. Дуже багато часу я витратила на публічний захід, який називається прес-конференція. Але, грубо кажучи, в принципі, оскільки це основний шлях спілкування з пресою, ми про це більше говорили. Як часто треба скликати прес-конференцію? Не часто. Одна і та ж громадська організація, схожа тема, можливо, в рамках навіть одного проєкту, планує собі, коли пише проєкт і грант, планує, наприклад, 4 прес-конференції. Розкладає їх на квартал. Раз на квартал. А в журналістів хороша пам'ять, як у слонів. Вони пам'ятають, що вони були на прес-конференції в такій-то громадській організації на цю саму тему. І доводьте їм, що пройшло 3 місяці. Вони пам'ятають. По-перше, журналісти відписалися впродовж 2 тижнів. І тому від публікації до прес-конференції ще ближча відстань, а можуть відписатися ще впродовж місяця, до прикладу. Отже, тема наступної в рамках одного і того ж проєкту прес-конференції має бути іншою. Сформулюйте її інакше. Виставте інших доповідачів. Дайте іншу частину матеріалу. Підготуйте презентацію, яка відрізняється від попередньої. Придумайте щось таке, що було б журналістам цікаво. Організуйте не рядову прес-конференцію, а інший масовий захід. Можливо, прес-тур, можливо, круглий стіл, можливо, брейн-рінг за участю, ну так я придумала, експертів. Можливо, двобій експертів, організуйте гру для журналістів, залучіть їх. Хоча, дивлюся на Євгенію Оліни, як уже вона придумує для журналістів різні ходи, але ну, не завжди реакція преси на ваші зусилля є адекватною вашим зусиллям і вашому баченню теми. Тому дати рецепт, що ви самі
на прес-конференції станете у вигляді перевернутої піраміди. Ну, можливо, в цьому випадку картинку покажуть. Але це не означає, що напишуть так і стільки, скільки ви хочете. Тому дати абсолютну пораду, як досягти успіху у спілкуванні з пресою, я не можу, окрім тих порад, які я зараз дала. Не сперечатися з пресою, бути дуже ввічливим, не нахиляти голову, але бути коректним, бути дуже чітким, дуже грамотним, обов'язково з гумором. Людям потрібна розрядка. Хвилин 10 серйозного тексту на тему «Віруси у відкритому космосі» здатні вбити будь-кого. Тому придумайте щось на 10-й хвилині, образне таке, або фразу «А це не для преси». І розкажіть щось дуже потрібне, щоб вам оприлюднили, але обов'язково попередьте, що це не для преси, і що це тільки вам. І давайте от так тихонько. Колись на прес-конференції голова Чернівецького відділення Нацбанку, сказавши фразу «не для преси», досягла того, що саме цю фразу опублікували. А вона була реально не для преси, вона була на рівні довіри. А не буває не для преси на прес-конференції. А не буває не для преси на прес-конференції. В коментарі обумовленому, не під протокол. Є кілька етапів спілкування з пресою, відклали прес-конференцію, зробили паузу, і я вас хочу спитати, які питання є по ось цьому нашому спілкуванню? Які питання? Що би хотіли почути? Я би ще хотів уточнити один момент. Ви казали, що пресу треба кликати всю. От поставимо цей момент на одну шайку, а другому акредитація журналістів. Що таке акредитація журналістів? Акредитація журналістів передбачена чинним українським законодавством. Передбачена. Її можна тлумачити по-різному. З одного боку, як спробу цензури, а з іншого боку, як європейський шлях заявки преси про себе. Нічого в цьому поганого нема. Я проти акредитації, от моя особиста думка. Я вважаю, що не потрібна акредитація, як така. Тому що акредитувати, на мою думку, треба засіб масової інформації, а не журналіста. А акредитувати, якщо так, то треба всі засоби інформації, які зареєстровані і є дієвими. На прес-конференції часто приходять люди, які показують посвідчення журналіста, а є не журналістом і не мають засобу масової інформації, але мають посвідчення. Скажіть, будь ласка, а ми їх з вами не запрошували. Але вони дізналися про наш захід, тому що це відкрита інформація. Ми її розкинули по різних засобах масової інформації. Багато хто навіть роздрукував в своєму інтернет-ресурсі, а хтось дав анонсом по радіо. Мені не шкода, хай люди чують. Поки ми не називаємо місце і час, це не реклама, а анонс події. Я проти акредитації, але нічого в цьому не європейського нема. Чинне законодавство його передбачає. Чи воно стосується тільки органів влади акредитація, чи, допустимо, і нас, громадських організацій? Передбачено для органів влади. Тобто громадські організації? Громадські організації не мають вдаватися до цього інституту акредитації журналістів. Абсолютно ні. Крім того, що написано у нас з вами, що є ми відкритими, ми не обмежені до спілкування, громадська організація – це відкритий орган. Ну, в більшості це не ЗАД і не ВАД. Це взагалі відкрите. Тому не потрібна акредитація зовсім, як на мій погляд. Спілкування з пресою поза прес-конференціями. Підготовка до виступу засобів масової інформації. Про газету «Право». Право ваше на інтерв'ю. Закон про інформацію і про друковані ЗМІ, і про електронні ЗМІ, закон є про телебачення, радіомовлення, закон про інформацію, передбачає,
що ви маєте право ознайомитися з матеріалом перед публікацією. Що мається на увазі? Мається на увазі не новинний виступ, а мається на увазі домовлене інтерв'ю, до прикладу. З вами домовилися, ви домовилися про інтерв'ю. Ви подали інтерв'ю в газеті. Підготовлене вами, ви самі поставили собі запитання, ви самі дали на них відповідь, передали інтерв'ю в газету. Потрібно ще щось? Ні. Ви даєте інтерв'ю вільне. От домовилися з газетою, що беруть у вас інтерв'ю, до вас присилають кореспондента, ви даєте інтерв'ю. Грубо кажучи, відповідно до чинного законодавства, ви маєте право ознайомитися з перед тим, як воно потрапить в номер, ознайомитися з інтерв'ю. Зараз це просто робиться дуже, тому що вам надсилають його електронкою. Ви можете дещо поправити. Пам'ятайте про одне. Вимоги і права ваші відповідно до законодавства і спілкування з пресою – це трошечки різні речі. Газетарі зайняті люди, електронщики зайняті люди, дуже зайняті. Їх дратує ваше бажання діяти в законний спосіб і ще ознайомитися з вашим інтерв'ю. Вони вам можуть навіть сказати таку фразу, яка суперечить законодавству. Ви що, не знаєте, що ви говорили? В інтерв'ю, яке, до прикладу, є спонтанним, ви можете неправильно назвати цифру. Тому ви просите, я хочу ознайомитися, я хочу уточнити дані. Можливо, ви не дочули. Можливо, я не так сказав. Ви маєте право такі речі уточнити. Ви берете участь у прямому ефірі. Ви маєте бути готовим до відповідей на будь-які запитання. І ваше прохання – надішліть мені запитання і тему передачі – є законним. Безумовно, журналіст, готуючи передачу на тему будь-яку, яку ви зараз сформулюєте, готує перелік питань, які він буде ставити виступаючому, так? Так. Тому що людина, яка йде в прямий ефір, має бути готовою. Але це не означає, що ми даємо весь повний вам перелік питань, всі 48, я жартую. Ми можемо дати основні питання, які стосуються теми розмови. Але ніхто не може передбачити, що не виникне питання якесь додаткове, наводяще, що журналіст не може поставити дотичні інші питання. Ви маєте бути готовими. Ви маєте мати довідкову для себе інформацію, матеріали стосовно теми і діяльності вашої громадської організації. Ви можете на них послатися. Ви можете, відповідаючи на запитання, уточнити. Ви можете в прямому ефірі сказати, через якийсь час ось там прозвучало таке-то питання, я би хотів уточнити думку для того, щоб не виникло різних тлумачень. Ви готуєтесь до виступу в пресі, я маю на увазі, в газеті легше. Ви подаєте матеріал. Газетний журналіст, домовляючись з вами, приходить з диктофоном зараз. Записує все, що ви говорите на диктофон. Може публікувати слово в слово. І те, що ви говорили, це ваша відповідальність. Я нічого не перебрехав. Зараз модно навіть стиль зберігати. Як людина говорить, зберігаються стилістичні особливості. Це не просто модно, це цікаво, бо кожна людина має свої властиві тільки її словечка, якісь вирази, якісь приклади, якісь порівняння, щось таке образне, якесь прислів'я доречно згадати. Як ви будете писати, то ви це ніколи не напишете. Тому що ну, ви ж не вчилися писати художні тексти в більшості. А коли йде жива розмова, недавно в мене був випадок, дуже серйозний, солідний, цікавий, відомий чоловік дав інтерв'ю. Юній журналісті. Вагові категорії були нерівні. Він сильніший.
В неї питання легші. В чому журналіст переважить? Він може свої питання вирізати і начитати інші. Якщо він недолуго поставив питання. Ну вас же він не може вирізати і начитати. Ні, він може почистити матеріал. До речі, журналіст має право на чистку матеріалу в зв'язку з тим, що обмежений ефірний час. Ви домовлялися на 7 хвилин, наговорили 30 хвилин, а журналіст має зробити 7 хвилин. Ось тут ви домовляєтесь про те, що ви хочете почути це інтерв'ю. Так ось про цю різну вагову категорію. Я розбиралася в ситуації. Ситуація виглядала так. Ой, це ж була невимушена розмова. Я не зовсім був підготовлений. А в людини в руках питання-відповіді, які він заготував. Він розраховував, що журналіст буде читати питання, і він буде читати відповідь. Журналіст пішов іншим шляхом. Він спонукав людину до невимушеної розмови. Мені вартувало зусиль довести, що це прекрасна розмова, яка базувалася на питаннях, які людина ця передбачала. Але формулювання питань і розповідь були зовсім інші, не сухі, не штамповані. Вони були живі, людина, це радіо, людина міркувала. Те, що вона робить паузи в ефірі, чутно. На телебаченні це міміка, на радіо легше. Можна прийти скуйовдженим і бути тільки розумним. На телебаченні потрібно бути що? Гарненьким. Ще й красивим. Безумовно. А на телебаченні, звиняєте, ви в футболці не підете. Ви підете в кроватці. В кроватці, Ігоря Остаповича. Ви показуєте Ігоря Остаповича. Ви показуєте людину, яка завжди ходить в кроватці.